Тарифні майдани не вщухають по усій країні. Люди виходять на мітинги в обласних центрах, районних населених пунктах, навіть перекриваючи дороги, аби достукатися до влади, щоб та знизила тарифи на комунальні послуги. Наскільки будуть дієвими ось такі кроки, та якими мають бути справедливі тарифи на комунальні послуги? Про усе це та не тільки говоримо в програмі. Актуальне інтерв'ю. Наш гість, депутат Вінницької обласної ради, Роман Квітко. Пане Романе, вітаю! Вітаю! Власне, на вашу думку, які мають бути справедливі тарифи для населення та електроенергії? Адже як знаємо, з 1 січня 2020, 2021 року вартість зросла як для газу, так і для електроенергії. Отже, як депутат обласної ради прокоментуйте ситуацію, наскільки мають бути справедливими тарифи? Моя думка така, що це є просто недопустимим, коли я дізнався, який подарунок готує влада населенню, Новий рік у вигляді підвищення тарифів на комунальні послуги сказати, що я був шокований, це не сказати нічого. В зв'язку з світовою проблемою пандемії люди і без того зараз не живуть, а просто виживають. І в цей час влада замість підтримки та допомоги навпаки наносить черговий удар у спину українців. Більш того, прийняття таких рішень є ж взагалі безпідставним. На питання, яка проблема сталася в країні, що спонукало до вирішення саме чином питання тарифів, на підставі чого тарифи збільшились, що змінилось в газових господарствах від попередніх років? Аргументація відсутня, тобто, чіткої відповіді просто немає. Також нашій команді не зрозуміло мотив скасування пільгового тарифу на електроенергію 90 копійок до 100 кВт, При цьому встановивши фіксовану ціну 1 ,68 гривна 68 копійок. Це є майже у два рази більше. Ми шоковані одноголосним рішенням Кабміну. Тобто, жоден з урядовців не подумав про те. Хто в першу чергу попадає під натиск? Про те, що пільговий тариф наразі забрали у людей, які дійсно його потребують? Усе це лише підтверджує, що підвищення тарифів це є свідома політика влади, спрямована на знищення економіки України і створення нестерпних умов для українського народу. В Зв'язку з незгодою людей щодо новоприйнятих проектів по підвищенню цін на газ та електроенергію по містам України пройшов ряд акцій протесту 11 січня. Такий захід організували жмаренчани, перекривши рух на трасі Вінниця-Могилів-Подільський, на якому я був також присутній з своїм колегою та головою фракції Вадимом Костюком, оскільки ми, як представники опозиційної платформи за життя, на чолі з народним депутатом України Ігорем Кисельовим займаємо чітку позицію проти підвищення тарифів на комунальні послуги та наполягаємо на ухваленні запропонованих нашою партією законопроектів для стабілізації тарифів в Україні та проведення їх до рівня підсильного для українського народу, і хочу сказати, що люди можуть розраховувати на нашу підтримку. Ми завжди відкриті, відкриті до конструктивного діалогу, пане Романе, як депутат обласної ради, ваша позиція, які б зміни ви внесли до урядового рішення щодо підвищення тарифів? А для того щоб ці тарифи справді були на користь та інтереси українців. На даному етапі ми підготували звернення до уряду з вимогою переглянути та прийняти раніше напрацьований проект закону про повернення газорозподільчих мереж у власність держави з подальшою їх передачою на баланс об'єднаних територіальних громад. Це дасть нові фінансові надходження до бюджету кожної громади. Можливість своєчасного та наголошую якісного обслуговування газопроводу, і, звісно, встановлення індивідуального тарифу на транспортування природного природного газу. Тому як на теперішній час тарифи і на транспортування, і на самий газ, на наш погляд, є не обґрунтовано завищені, та більш схожі знаєте, на такі собі схеми збагачення певних осіб. Під прикриттям урядовців в той час як народ ледве зводить кінці з кінцями, ви говорите про те, що люди ледь зводять кінці з кінцями, що це більше в інтересах урядовців. Власне, ваша думка для кого підняття тарифів найбільш найбільш суттєво вдарить, якщо конкретизувати по соціальних категоріях? Ви знаєте, в мене взагалі складається таке враження, що уряд займається геноцидом, вчиняє цілеспрямовані дії на винищення окремих верст населення, адже дії урядовців найбільш всього відображаються на життєдіяльності таких верст населення, які мають мінімальну заробітну плату на пенсіонерів. На людей з вадами, на багатодітні родини, тобто на найменш соціально захищені верстви населення, і навіть якщо взяти до уваги на таких самих підприємств підприємців малого бізнесу, які по причинам певних обмежень в зв'язку з епідемією коронавірусу були змушені закрити свою діяльність та зазнати великих втрат. Багато великих підприємств змушені були обмежити свою діяльність, тим самим і залишили багато людей без робочих місць в державі. Насправді дуже складне становище. Люди у відчаї. Звичайно, ті, в кого рівень життя був вищий від середнього. Ну, найменш відчують підвищення тарифів, тому як не віддають більше ніж половину свого місячного доходу на оплату комунальних послуг. А пенсіонери, які справно і своєчасно оплачують комунальні послуги, а потім на тисячу гривень, яка залишилась, якщо вона залишилась, намагаються дожити до наступної пенсії, Ну, ви знаєте, на жаль, більша частина українців це і є незахищені верстви населення. І, на превеликий жаль, це в черговий раз обмануті люди. Тому як коли обирали нинішню владу, вони вірили у їхні голосні промови, у їхні гасла про гарне майбутнє, про підтримку та зміну життя на краще. А натомість урядовці віддячують тим. Що створюють умови, при яких люди не живуть, люди просто змушені виживати. Як ви вважаєте, чи будуть ось ті протести, які люди організовують по всій країні, результативними і чи влада дослухається до того, що а, люди просто у і що це не просто а, мітинг заради мітингу? А що це справді крик душі? І а, чи буде це результатом? Так я думаю, що Таке, це дасть певний результат. Думаю, що представники влади не стануть так відкрито демонструвати те, що їх мало хвилює життя людей. Це не на їх користь відображатиметься, це в подальшому це ставить під сумнів їхню компетенцію та відповідність займаним посадам. І, взагалі, всі розуміють, наскільки народ вже обурений і розчарований діями влади. Розуміють, що люди не зупиняться на перекритті траси, якщо до них не прислуху не прислухаються урядовці. Люди нарешті почали говорити про те, що їх не влаштовує, те про те, що їх Е... почали протестувати проти того, що порушує їхні права, честь та гідність. І це правильно. Українці гарний, працьовитий, освічений та талановитий народ, який гідний на інше, на краще життя, не таке, яке проживає через дії та ухвалені владою законопроекти. Тому ми за ми тільки підтримуємо, коли йде мова про. Відстоювання справедливості про відстоювання інтересів українського народу, пане Романе, дякую, що завітали до нашої студії. Сподіваємося, що справді результати мітингів простих українців дасть свої результати. Нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма Актуальне інтерв'ю.